Караоке-клуб і непатріотичне зібрання у розпалі баскетбольна вечірка. Дуже голосно, але й дуже весело. У такій невимушеній атмосфері проходить традиційна вечірка черкаських мав. Сьома вечора – місце зустрічі – один із нічних клубів Черкас. Проте на столах жодних алкогольних напоїв та цигарок. На спортивній вечірці від черкаських мав – інші розваги та цілі. Головною метою є роззнайомити команду із вболівальниками. Хорошо, що проводяться такі мероприятия. Практично кожен рік я був, мабуть, не пропускав ні разу. І, в принципі, це здорово, що є можливість і з іграками пообщатися, і пожелати їм удачі непосредственно лично. От, наскільки я заметив, це завжди сказується на повищенні бойового духу команди. Вони завжди як-то з більшою самооддачею грають. Томас Ділінкайте зграє за черкаські мавпи всього кілька тижнів. Хлопець навіть не встиг подивитися місто. Така вечірка для нього – унікальна нагода влитися у колектив. Звісно, це важливо, важливо для болельщиків наших, щоб вони знали, які ми, знаєш, не тільки на площадці, а коли, допустим, відпочиваємо або гуляємо, знаєте, вони хочуть все знати про нас. Так це, я думаю, дуже важливо для всіх, для міста, для болельщиків і для нас, звісно. Я думаю, що для команди, де ігроки не знають друг друга, і спеціально, і коли фани не знають ігроків, тоді таке холодне відношення. Після таких встреч, думаю, що і в залу буде краще атмосфера, і буде легше грати ігроки. Корисним захід є для дружин та дівчат-баскетболістів. Більшість із них подорожує з чоловіками із міста у місто, де немає ні друзів, ні знайомих. Юлія Мороз, дружина екс-гравця черкаських мав Івана Колєвича, не за чутками знає, що це таке. Тому з радістю погодилися допомогти із організацією вечірки. Ми всі познайомилися ще на іграх, між собою, жони, дівчатки. Ну, от іменно такого неформального спілкування як би не виходить. У всіх свої сім'ї, діти, у кого-то, вот, ну, как бы, кто не из Черкас, вот немножко тяжело. Поэтому такие мероприятия очень важны. Мы соединяем все три наши силы команды. Это наши игроки, их жены, вторые половинки, болельщики в одно целое. Это очень важно для психологического настроя команды. Командний дух гравці черкаських мав зміцнювали спершу колективним переглядом дитячих фото, потім участю у веселих конкурсах. Головний тренер команди висловив сподівання, що завдяки такій вечірці хлопці відволічуться від попередньої поразки і на позитиві відіграють чергові ігри. Марія Гаврилян, Віктор Наточий, Вікка новини.